У Сумах знову замінували будівлю облдержадміністрації. Зловмисники діяли за тією ж схемою, яку використали напередодні. Що за схема та чи знайшли у приміщенні вибухівку, дізнавалася Маргарита Сахно. Зранку 24 липня біля Сумської облдержадміністрації знову чергують поліція, швидка, вибухотехніки та кінологи. Цього разу емейл із повідомленням про замінування отримав працівник облради. Як і минулого разу, листа невідомі надіслали ввечері, але у Раді повідомлення прочитали лише зранку. Відтак о 9:30 усіх співробітників вивели на вулицю. Сказали замініровано, евакуювати людей. Ми вийшли, а ніякої інформації конкретної, хто, куди. Вчора, вроді, надіслали листа на електронну пошту якомусь працівників, а сьогодні, ну, мабуть, така ж сама ситуація. Будівля обласної адміністрації, обласної ради, міської ради евакуйована у зв'язку з тим, що невідомі повідомили про те, що нібито будівля замінована. За словами обізнаних людей, повідомлення про замінування надійшло електронною поштою. Кому? На обласну раду. А від кого? Ну, я думаю, що це будуть встановлювати під час слідства. Я думаю, що це тактичні навчання. А чому? Що, ну, другий день продовжується. Я, мабуть, дуже довго ходили з... Собак мало, а кабінетів багато. Це ж скільки кругів треба нарізати по цьому зданню. Переглянувши відео з камер спостереження, правоохоронці не зафіксували сторонніх людей у приміщенні. А перевіривши усю будівлю усередині та ззовні, вибухівку не знайшли. Дана інформація свого підтвердження не знайшла. Хотілося б нагадати все ж таки жартівникам, що подібні жарти про мінування тягнуть за собою кримінальну відповідальність і позбавлення волі аж до 6 років. Нагадаємо, будівлю ОДА псевдомінують не вперше. Аналогічна ситуація сталася 23 липня. Тоді інформація також не підтвердилась. Маргарита Сахно та Ігор Криворучко. Новини СТС.